задумався, зачитався. Це знову Ігор взявся за свій бізнес. Вон регулярно діла. Працює за тато, кожна копійка для нього дорога. Старається, старається. Правда, не очі в нього капці хороші, ну нічого. Трошки Ігор їх почистив, порвані, ну нічого. Як говорять, з пивом піде. Несколько слов для New York Times. Скажи, як живе це в Америці? Це я? Я маю говорити? Ти? Давай, вам дали слово. Ви в країні свободи, ви можете сказати все. І на Путіна, і на Ющенка, і навіть на нашого президента Буша. Скажи, так Америку собі уявляв, як в дійсності ти приїхав? І побачив тут. Я стримаюся. Після твоїх запитань я стримаюся. Ну то я вже боюся остальні давати. Бо друге питання буде про кохання. Де ваше кохання? У морі. Де? На Україні. На Україні? Володя, що ти знімаєш? Fresh you shine today. Купує, купить JetBlue. Це вони цих еліту возять JetBlue на ньому. Так. Досить тобі вже зніматися. Пане Ігору, а на цьому слові бувайте здорові. Буду, напевне, їхати, відпочивати.
до себе в Манхеттен, а ты оставайся тут. Працюй, працюй, гроші заробляй, тобі треба. Труд облагоражує чоловіка. У тебе маленькі діти, треба на пеленки заробляти, на костюмчики, на памперс. Тільки не знаю для кого. Добре, я буду працювати. Що ти смієшся? Бо весело живеться. Ні пуху хорошо живеться, як вважається. Розказую ще один анекдот. Який на язик попадає, так? Оце називається в нього така робота. Сиди на гроші, контора пише, так? Так. Навіть в аеропорту можна пальми побачити. Отак вони виглядають. Ну що, напевне, будемо прощатися на цьому слові. Бувайте здорові. Скажи, ти щось, Ігоре, скажи. Ти відпочивай, набирайся сили. Ти нічого не... Завтра дуже тяжка неділя у тебе буде. І більше нічого не хочеш сказати? Щоб ото, що Володя знімав, ви бачили, скільки їди, щоб у вас так в холодильнику було у кожного на Україні, на одного чоловіка. Шишай. Але на Україні дуже багато поля. Грунту дуже багато мають. І якщо буде багато їди в холодильнику такої, як я знімав, то не будуть годні працювати. Надіюсь. Оце йде пілот. Я, напевно, своєю камерою всіх клієнтів лякаю. Ну нічого. Думаю, сьогодні Ігор уже на пиво заробив. Дивлюсь, засміявся. Напевно, є і на закуску. Напевно, є і більше. І другого угостити є. Вон сандалі, зніми його. Я краще твої зняю. Отак виглядають сундалі. У професійного Шушенбойера. Оце так виглядають. А блистять. Який він намотав? Ну зніми то, що в нього рука. І шарик. О, які він красиві шарики намотав. Одно літак, дивися, то літак. Бачиш, воно має всі літати. Так. Бой. Не сачимо дан назад, пошли.
Everybody pass and ready to get his passes only free. Thank you. О, які вони красиві. Зараз цих жидів покличу. Які вони красиві. Я їх так люблю, капець йому. Ти на них працюєш, я так хочу.